4,5 тисячі ірпінців втратили житло через обстріли міста рашистами. Аби почути їхні історії, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко приїхала у наметове містечко санаторію «Дубки» і привезла їм гумдопомогу. Якби не війна, не побачили б нашу Юлію. Приватний будинок пані Галини в центрі Ірпеня зруйновано. Якщо держава виділить гроші на його відбудову, ремонтувати буде нікому. Адже вони з чоловіком залишились лише удвох. Хату строїть не будемо, тому що в нас нема здоров'я. Чоловік, я після інсульта, він теж слабий, теж йому не можна. А щоб тільки дали хату, щоб дали нам квартиру, дали. А хату хай забирають, і дача там 4 теж в нас. Центрів. За словами Юлії Тимошенко, людям, що втратили дім, держава пропонуватиме компенсацію або грошима, або житлом. Найголовніше – переселити людей з наметів у опалювальні будівлі, адже пережити зиму у таких умовах нереально. У нас є санаторії дуже добрі в Київській області, у нас є готелі дуже добрі. І ми попросили, щоб були інвентаризовані, реєстровані, переписані кожна родина, яка втратила житло. І щоб за кошти держави, перше, що ми могли зробити, це на період, поки не відновлено наше з вами житло, тому що відновити його потрібно і відновлювати потрібно негайно. Але поки що це санаторії, готелі за рахунок держави. Ще одна проблема – комунальні платежі. Виявилось, що людям, які не мають дому, і досі приходять квитанції за транспортування газу. Пані Тетяна отримала платіжку попри офіційну заяву, що в будинку не проживає. За ті місяці, що нас тут не було, і вони прийшли платіжки. Опять же, чому вони оце нараховують платіжки за газ, доставка? Що це за доставка? Куди вона йде? Я не знаю, куди вони йдуть і що вони беруть, якщо поплавлений щотчик. Виключателі в хаті теж поплавлені, там все зруйноване. За словами Юлії Тимошенко, її команда вже працює над поправками до закону про підготовку до опалювального сезону. Окрім зупинки нарахування комунальних платежів для зруйнованих будівель, депутати пропонують ще й закрити їм теплі кредити. Цей закон про підготовку до опалювального періоду, там є списання боргів за газ і за тепло, з теплокомуненерго, з ще чогось, з облгазів списують, а з людей, які заборгували, не списують. Тобто, виходить дивна річ, з облгазів і з теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом» борги зняли, а з людей, які заборгували, не зняли. Гуманітарну допомогу привезли із залізне містечко від «Укрзалізниці», що нещодавно відкрилось. Наразі у 5 вагонах проживає 44 людини. З них майже половина – діти. Міська рада може поселити сюди ще 56 осіб. У залізничному містечку, що збудоване для молодих сімей, є все найнеобхідніше – вагон-ресторан, душові, настільні ігри, дитячий майданчик і навіть кінотеатр. Та й взимку мешканці не змерзнуть. У вагонах клімат-контроль. Одне купе – це одна родина, так? Одне, значить, якщо сім'я состоїть із 4 чоловік, муж, жена і 2 дітей, їм дають 2 купе. Наметове та залізне містечко – житло тимчасове. Людям же хочеться мати власне. Нардепи від «Батьківщини» кажуть, що було б добре купити або орендувати пусті хати у селах і надати їх людям, які захочуть там жити. Також вони переконані, що з державного бюджету потрібно профінансувати будівництво багатоквартирних будинків, які вже на 90% готові до здачі в експлуатацію. Вони сьогодні вкладають останні кошти для того, щоб все ж таки добудувати ці дома і надати державі, в тому числі, можливість викупити. Ми сьогодні наполягаємо, що це повинно бути профінансовано, ці витрати із державного бюджету, тому що не може потягнути тільки одна Буча чи Ірпінь, який більше постраждав з точки зору інфраструктури. Проблему опалювального житла потрібно вирішувати якнайшвидше, кажуть народні обранці. Адже без даху над головою залишились не лише місцеві жителі, але й внутрішньо переміщені особи. Анна Мельниченко, Богдан Сем'янів. Новини «Правда тут».